Щотижня сотні миколаївців отримують допомогу у вигляді курятини барбекю з овочами. Влаштовують благодійні сніданки представники міжнародної організації допомоги Україні GIVUAO. Гроші для закупівлі продуктів надходять в якості благодійних внесків від небайдужих людей з різних країн. До 90 кілограмів курятини, салати, соління щоразу годують 600-700 людей. And we are an organization that goes door to door and tries to feed people that need help, people that are disabled, elderly people, single mothers. We have a barbecue here once a week. Цього разу влаштували додаткову акцію. Майже сотню містян попросили написати побажання для земляків. Ці картки поклали до повітряних кульок і водночас випустили їх у повітря. З надією, що їх прочитають, та це допоможе миколаївцям мужньо триматися. I chose Mykolaiv because it's close to the front line. There's people here that need help. You know, it's a small little city and I don't want people to forget about Mykolaiv. Mykolaiv is very important. You know what? And Mykolaiv stopping everybody right here. Nobody's getting through Mykolaiv. So Mykolaiv is a very, very important place. And you know what? And they're seeing some hard times here and we're here to help. Олексій працює у сфері реклами та маркетингу, але в нинішніх умовах відчуває, що треба робити більше, ніж зазвичай. Каже, Стів допоміг з мотивацією. Его мотивация – помогать людям. Первый раз, когда мы с ним проводили подобное мероприятие, единственное, ради чего уже стоило работать, он сказал так, что когда я вижу, когда дети улыбаются, это стоит любых потраченных денег. Пожалуй, я с ним согласен. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.